Готівкою не більше за 50 тисяч Національний банк України хоче втричі зменшити ліміт готівкових розрахунків за участі фізичних осіб. Відповідний проект постанови вже винесли на громадське обговорення. Якщо його підтримають, готівкою можна буде розраховуватися лише за придбання, що не дорожче за 50 тисяч гривень. Зараз ліміт складає 150 тисяч. Таке пропонування пояснюють необхідністю пришвидшення розвитку безготівкових розрахунків і залучення готівки в банківську систему. Обговорення проекту закінчиться 25 серпня. Великий молебень у серці столиці. В Києві вшановують пам'ять князя Володимира. Нині минуло 1000 років від дня смерті великого київського князя. За врочистостями цілий день стежить Олексій Сімаков. Маємо живий зв'язок. Олексію, де відбувається вшанування і чи багато вірян приїхало до столиці? Так, вітаю. Від урочистості з нагоди тисячоліття від дня смерті київського князя Володимира Великого розпочалися на Володимирській гірці. Там, біля підніжжя його пам'ятника, зібралося приблизно 20 тисяч вірян, які з'їхалися з усієї України. Прочани майже повністю заполонили схили над Дніпром і з нетерпінням очікували початку молебню. Ну, прийшли, щоб, як вам сказати, щоб на нас зійшов Святий Дух. Божа благодать. От празднують такий праздник, тисячоліття нашого князя Володимира, який соєдинив цю всю Україну, як посвятив, похрестив нашу Україну. Молебень на Володимирській гірці очолив проводир Української православної церкви митрополит Онуфрій у співслужінні з представниками помісних православних церков світу, зокрема болгарської, румунської та чеських земель і Словаччини. У ці дні церковні зверхники молитимуться за мир в Україні. Ми будемо усердно молитися, щоб Божа Мати заступилася за наш народ, щоб вона умолила свого єдиного сина і Господь послав нам довгоочікуваний мир. Саме про це буде основному наша молитва сьогодні – за мир, за єднання, за те, щоб вже закінчилось кровопролиття на нашій українській землі. У дні вшанування тисячоліття від дня смерті князя Володимира в Києві одночасно перебуватиме 7 чудотворних ікон Божої Матері та ікона Святого Володимира з часткою його мощів. По завершенню молебню зі словами підтримки до вірян звернувся митрополит Онуфрій. Молитвами святого князя Володимира Господь благословить нашу Україну і наш боголюбивий народ. Щастя всім, здоров'я. Потім від Володимирської гірки процесія хресною ходою вирушила до Києво-Печерської лаври. Попереду несли чудотворні ікони. Проходячи повз Європейський майдан та вулицю Грушевського, віряни вшанували пам'ять загиблих тут майданівців. Ну а в самій лаврі на площі біля Успенського собору вже розпочалося всенічне бдіння, яке триватиме усю ніч. Ну а вранці тут заплановано на цій площі запланована святкова божественна літургія. Віто. Олексію, дякую. Це був Олексій Сімаков і про те, як вшановують пам'ять князя Володимира.